вони втомлені за майже 2 роки. Вони мають вже багато, ну як хвороб. Вони, мій син росте без батька 646 днів. Я вже сьогодні тому, що мій чоловік, його брат і родичі наші воюють вже з перших днів війни, і ми стоїмо за демобілізацію, за те, щоб поставили терміни служби, ну дійсні, справжні, які можливі, а не 36 місяців, щоб хоча б 24 місяці, хоча б це було. Деяких наразі, які не витримують і йдуть додому, тому що морально вже втомилися. Хлопці вже до сроку дійшли до 18 місяців, вони мають право отримати звільнення і відпочити, побачити своїх близьких, рідних. Мобілізація через 18 місяців.